Добраніч сказкою. Євдокія Тютюнник, країна сніговиків. Де країна ця, не знаю, і даруйте не згадаю. З півдня, півночі чи сходу ми знайдемо місто з льоду. Скриги всі його будинки, на фасадах там сніжинки, у садах ростуть бурулі, сонце гірше за цибулю. Тільки зблисне в холодочку, розтечуться сліз струмочки, їх збирають в кухлі радо як основу лимонаду. І секретом це не буде, що живуть там дивні люди. Звуть себе сніговиками, ми таких ліпили з вами. Тільки що вони рухливі, добродушні, жартівливі, і життя у них вирує, подивіться. Он прошкує, аж підстрибує дитятко, а за ним ще два десятки. Залюбки несуть портфелі до студенної оселі. Всі розсілися на лави, тут наука, не забави. Вчать про кригу, сніговози, про енергію морозу. Розрізняти треба вміти на шипках морозні квіти. Має тисячу картинок геометрія сніжинок. Так багато треба вчити, щоб бурульки наростити. Ну а там, хто у будинку толить носика морквинку до віконця цілий ранок? Радо вийшов би на ганок сніговий хлопчак Зимійко. Та вмостив би гарну лійку там, де крапає із даху. Але вчора дав він маху, чаю теплого напився, і ось маєш, затеплився. Це по-нашому застуда. Лікуватись хлопець буде замерзати тиждень в хаті і морозиво ковтати. Ще й на вулиці негода, тепла, сонячна погода. Із-під талого пісочку діти скочують клубочки і піщаників складають зверху, брилики вдягають. Тому й сумно так малому, бо не скоро вийде з дому. Він нудьгує і зітхає, сніговізора вмикає. На рожевому екрані новорічні привітання. Принесла їх баба спека, отже, свято недалеко. Мама печиво морозить, тато пальму вже заносить, хай вберуть старанно діти цю південну гостю в квіти. І весела, як ніколи, топотить сестра із школи, бо від лихи забуяли і канікули настали. Ліг Зимій в морозне ліжко, спить його сестричка Сніжка, за вікном вітрисько віє, пальма ніжно духмяніє. І наснилися малечі у цю ніч цікаві речі, наче десь живуть у світі інші, не із снігу діти. Вони змерзлі, руки гріють і від спеки не хворіють. Це ж такому треба снитись. Вже вам, діти, час дивитись кольорові гарні сни. На подушці вже вони.